Добрый вечер, точнее, не очень добрый вечер, вообще не очень добрый день. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных темах и приглашаем интересных собеседников. Сегодня гость нашей студии Марыся Никитюк, режиссерка. Привет. Привет. Ну, мы уже обсуждали тут до того, как сюда зашли. Сегодня ужасный день. Ну, собственно, таких ужасных дней было уже много, просто самый последний. Но, наверное, не последний ужасный день в истории крымско-татарского сопротивления оккупантам. В Крыму снова обыски и аресты крымских татар. Сегодня оккупанты в Крыму по нескольким адресам провели обыски в домах крымских татар, этнических русских, но мусульман. Известно, что 7 человек после следственных действий, так называемых, забрали в управление ФСБ в Симферополе. Среди задержанных стример Крымской солидарности, гражданский журналист Эмиль Зиядинов, общественные деятели Смет Ибрагимов, Алим Суфьянов, Серан Хариддинов, Александр Сизиков, инвалид он первой группы, кстати говоря, Вадим Бектимиров и Зикирия Муратов. Все они активно участвовали в жизни семей политзаключенных, организовывали праздники для детей этих политзаключенных, которые уже сидят, посещали судебные процессы в делах против крымских татар, ну и занимались передачами в СИЗО, ну, помогали своим друзьям, нашим соотечественникам. Отметим, что всем, конечно, понятно, задержанным людям вменяет организацию деятельности, террористической организации, участие в деятельности такой организации. Вот, давайте посмотрим сюжет, как это было, и продолжим разговор. Вот здесь, где детские вот книжки, вот эти вот детские книжки, вот здесь в углу стояли. Они вот так вытащили первую книжку и сказали, что, мол, вы можете какие-то уроки какие-то ведет. Какие уроки? Ну, реакция есть уже международная на это, на все. Посольство США в Украине высказалось об этом. Давайте послушаем цитату американских дипломатов. Ми глибоко стурбовані повідомленнями про обшуки та затримання кримських татар сьогодні вранці. Росія не має права переслідувати та затримувати українців на українській землі. Росія повинна звільнити всіх українських політичних в'язнів. Крим – це Україна. И Министерство иностранных дел Украины, конечно же, выразило протест в связи с новой волной незаконных обысков, репрессий и задержаний крымских татар русскими силовиками на территории оккупированного Крыма. Вот заявление МИД Украины, цитата. Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з новою хвилею незаконних обшуків і затримань кримських татар, здійснених сьогодні російською окупаційною владою в різних районах Криму. За наявною інформацією, за результатами обшуків були незаконно затримані щонайменше 7 громадян України. Еміль Зіядінов, Ісмет Ібрагімов, Алім Суф'янов, Сейран Хайреддинов, Олександр Сізіков, Вадим Бектимиров, Муратов Закир'я. Закликаємо міжнародне співтовариство продовжувати активно виступати на захист прав та свобод мешканців Кримського півострова та посилювати тиск на Росію з метою припинення порушень прав людини у тимчасово окупованому Криму. Это разделяют. Вот такие у нас новости. От себя хочу добавить свою версию того, почему именно сейчас все это произошло. Могло, конечно, в любой день произойти.
И меня переполняет чувство ненависти и презрения к этим людям, которые участвуют в этом преступлении, и всем, кто им и ко всем, кто им в этом содействует. Безусловно, на вас уже открыты уголовные дела в Украине, и в отличие от фейковых дел, которые стряпаете вы, эти дела настоящие, и как только падет русский рейх, вы все будете вот такой же цепочкой, только без камуфляжа, а в такой в нормальной тюремной одежде маршировать по двору тюремному, если у вас еще будет этот двор, да? Вот. Ну, а пока я думаю, что вот с чем это связано. Это связано с тем, что тупик в так называемых минских переговорах, и таким образом через захват заложников, давайте называть вещи своими именами, Россия страна-террорист, они пытаются влиять на политику Украины, пытаются склонить Украину к уступкам, каким-то к уступкам Конституции, ну, по сути дела, к уступке суверенитета. И именно из-за этого страдают крымские татары, которых сегодня арестовали и которых будут судить за терроризм на людей, которые никогда в жизни не помышляли ни о каком насилии. Вот так. Конечно, вот Марыся Никитюк у нас в гостях. Я, конечно, совершенно по-другому думал, что это будет разговор, что мы будем говорить там про искусство там, и так далее, про творческие планы, как это принято с творческими людьми. Но вот то, что мы сейчас видели, эти кадры, это, наверное, эмоционально посильнее любого кино. Потому что это страшно, на самом деле, эти дети, родители. Що ти чувствуєш, коли ти бачиш таке? Ну, звісно, я відчуваю, як людина достатньо широкої емпатії. Це моя якби, власна робота. Я відчуваю великий біль, відчуваю агресію. Хочеться, якби, ну, це з цим я працюю, хочеться кому-то мстити, але я зараз намагаюся після всіх наших подій, 2 майданів, які ну, я на собі пережила, потім війни, анексії Криму. Мені свого часу хотілося написати книжку, знаєш, таку, типу, як у Селіна, щоб жовч була така, і щоб світ здригнувся від ненависті до себе. А потім раптом до мене дійшло, що відбуваються оці події регулярно. Чуть ніхто не здригається, світ як ішов, так і йшов. І це дуже велика ілюзія думати, що кіно, книжки, тобто, що вони міняють, міняють життя якби, людей. Тобто вони відображають грані реальності, да, тобто я як митець можу відчути грань реальності і її відобразити. І знову ж таки, навіть такі історії, про них треба, ну, про ці, які ми зараз подивилися, це те, про що треба говорити, виводити їх, виводити з медійного, ну, з новосного типу формату, виводити в мистецький. Оскільки в новосному воно проходить, і світ не здригається від себе. А в мистецькому форматі ці такі речі залишаються Ну, ти ж тільки назавжди. що сказала, що іскусство не міняє життя. Воно не міняє, але це мистецтво, це та пам'ять, і це та емоція і та емпатія, яку глядач, читач має відчути, може відчути. І коли люди втомлюються від новин, я просто дуже добре пам'ятаю, коли ми приїхали додому на Каннський кінофестиваль, ну, з фільмом Наріман Алієва, де я була співавтором фактично про Крим і кримських татар, то аудиторія не знала, ну, тобто французька аудиторія була не в курсі, ну, як майже не в курсі. І вийшов, а це вже 19-й рік, камон, ну, минулого року. І вийшов Фірі, директор фестивалю, і 15 хвилин пояснював, що в Україні з Росією є війна, що от Крим забрали, що таке Крим. І я так сиділа, думала, що серйозно? Типа, рилі? Ну, понятно, що люди... А в кінці вже, звісно, коли закінчився фільм, я дивилася по боки, і там, незалежно від того, знали вони про це чи ні, але більшість там людей сиділи в сльозах. Тобто така сила якби, мистецтва. Просто вона не змінює. Якби, тобто, ніхто із цих людей не побіг писати листи в посольство Росії, Франції. Але вона надає, дає більше усвідомлення, більш глибоке. Оскільки у тебе навіть дзеркальні нейрони працюють. Ти подивишся на екран, бачиш цей біль, і якщо це талановита річ, то да, то ти починаєш відчувати хоча б частково ті переживання, про які говориться. Тому так от. Куда це мы с тобой зашли? Я хочу напомнить, вернее, что у нас есть возможность звонить в студию. Это по мессенджеру Viber и через Skype, можно даже с видео.
задавать свои вопросы, высказывать мнение, давать вопросы гостю. Пользуйтесь этой возможностью, у нас прямой эфир. Смотри, ну, во-первых, я хочу у тебя лично спросить, вот как у творческого человека, что для тебя Крым и крымские татары? Вот что это, и когда они у тебя в жизни появились, и что ты чувствуешь про этих людей, про нашу родину? Скажу чесно, що по правді кримські татари в моєму житті з'явилися разом з Наріманом Алієвим, оскільки я свого часу кілька разів їздила в Крим, насправді дуже кілька, це там, коли мені було 18, там, 17. І я потрапляла, на жаль, в осередки, я куди не приїжджала, там були одні росіяни. Не повезло тебе в жизни. Я маю на увазі в Криму. Ну, я и говорю, не повезло тебе. Да, і, на жаль, а вони завжди поводили себе достатньо агресивно. Ну, тобто, коли, знаєш, там випиваєш вино, ти з людьми вроді все окей, а потім починаються от ці п'яні розмови про «не отдадим русских городов», ну, от это от. І ти такий, фі. Ну, я просто зовсім в іншому культурному контексті виросла. І а таке було враження, що цей осередок людей, саме росіяни, які проживають в Криму, вони живуть в якійсь іншій країні. Ну, мабуть, так і було. І більше того, я думаю, що, мабуть, це був проблем, оскільки Росія займалася, мені так здається, інформаційною політикою і укріпленням своїх позицій в Криму, а Україна, як мені здається, тоді не займалася цим. Більше того, здавала позиції. Здавала, так. Да. То, в принципі, результат, очевидний, ми його всі знаємо. Тому, скажімо, в Криму в мене було кілька подорожей, вони були класні, але, якось із-за цього антуражу мені більше туди не хотілося приїжджати. З Наріманом ми познайомились десь, може, в 16-му році. Ми обидва починали там кінокар'єру, все. І зараз вона фактично на початку. Тобто у нас у обох тільки по одному фільму, і ми там розвиваємося. І знову ж таки, ці питання політичні у нас не стояли ніколи. Ми більше зазвичай говорили про фільми один одного. І коли мені Наріман прислав спершу трітмент, це короткий, не короткий, розширений опис подій. Він тоді присилав і просив фідбек, щоб всім колегам там скажіть, як вам ця історія. І мене вона дуже зачепила, власне, історія якби додому про повернення батька з молодшим сином, які везуть труп старшого сина, везуть в Крим. І це все має ще найцікавіше, що там немає ніякої політики, але вона там є всюди. І мене це дуже вразило. Тобто, наскільки він поєднав уже, як Наріман поєднав ідею міфу, фактично, архетипічну ідею повернення додому. Вона не тільки просто вона дуже актуалізована у кримських татар зараз і раніше, але це такий архетип повернутися додому. Тобто він дуже зрозумілий багатьом. З сучасними подіями, як він поєднав архетип з сучасними подіями і не зробив з цього кон'юнктури. Я дуже була вражена, написала йому свої якісь там ідеї, і вже на рівні, коли в нього був сценарій, перший варіант, він звернувся до мене як до співавтора. І отут уже ми з ним сиділи півроку разом, ми разом писали, зводили. Тут уже мені треба було там трошки вникати в мусульманство, тому що це не моя тематика. І вникати в реалії кримсько-татарські. Наріман розповідав багато історій. Про сім'ю, про що? Про народ? Про народ, про своїх батьків. Розповідав час. От якраз ми цю історію внесли в фільм одну з, коли не пам'ятаю хто, чи то дідусь, не будучи в Криму, коли вже після депортації, що пили постійно кожен Новий рік, відмічали таким чином, що пили за те, щоб наступного року ми будемо відмічати Новий рік в Криму.
Мене це дуже вразило, так, ця історія. Ми її внесли, бо вона десь в діалогах там існує. Про є певний побут. Проте, ну, скажімо, скажу чесно, що я людина з пострадянської території. І для мене слово «родина» має оцей російський, агресивний, маніпулятивний. Ну, они сражались за родину, вот это вот Наші всё, діди да? воювали, Наші діди да? воювали. Знаєш, ну такое. Сумнівна штучка. Я відчуваю себе, оскільки Україна довгий час була не пойми чим, Колонией. Ну, от так і да. И ментальной колонией, и исторической І зараз ми колонией. боремося за те, щоб вийти з ментальної колонії, хоча дуже багатьом, як виявляється, це подобається, нікому це не треба. А я ще свого часу просто жила в Італії деякий час, коли була маленькою. І я це все, і, скажімо, я не відчувала себе, ну, якщо тебе вдома не цінують, і вдома якби, а твій дім це як проходной Ну, такий. как бы человек живет где лучше, да, вот как просто, да? Людина живе де краще, але дивися, це як така ментальна ссилка. У мене до другого Майдану більшість моїх друзів, які проживають в Україні, в Києві, і я в тому числі, всі були орієнтовані на якусь іншу культуру. Хтось Тяготел к Москве. Там, хтось до Москви, хтось до Індії, ходив в йоговських штанах із цяточками, хтось їздив в Ісландію і слухав Бьорк. Я свого часу намагалася мігрувати в Японію, вчила японську мову, японську історію. Ну і тусила з друзями, які типу на повному там серйозі. Что тебя вернуло в Украину? З Японії чи откуда? Дуже далеко. Ментально. Мені дуже сподобалося певне творче, мистецьке. Дивись, до Революції Гідності мені здавалося, що в Україні в усіх сферах є такий постулат пострадянський. Чим ти гірше, радянський навіть, чим гірше, тим краще. Тобто те, що вчив Савок 70 років після того, як знищив всю Альфу репресіями, ну, фактично... Ну, інтелігенцію, понятно. Інтелігенцію, да, але це були військові, медики. Ну, інтелігенція буває різна, не тільки ваша творчість. Окей, все. Ви богема. Але більшість з них були чоловіками, і це були в основному, це була ініціативна група, це були альфачі. А потім 70 років людей вчили прикидуватись, доносити, бути підлими, не висовуватись, що люди скажуть. Ну і набор прекрасних істин, які, як на мене, суперечать еволюції, але допомагають створити моногамне, контрольоване стадо на території, коли у тебе різні народності. Ну, слава Богу, що в Україні все-таки далеко не на всіх це подействовало. Це слава Богу. Але все одно велика частина цього залишилася. І до Революції Гідності, куди не плюнь, мені здавалося всюди, що чим ти гірше, тим ти краще. Це безнадьога, да? Було, да. А потім з'явився такий, мало-помалу, почали цінуватися здобутки, фільми, да? Тобто мене там, коли я говорила, що я там письменник, кінорежисер, люди не питали, в смислі, що це? Ладно, це хобі, а робота в тебе яка? І ти таке сидиш, буває. Тому, тобто пішла якась, ця активна, знову ж таки, альфа-тусовочка, вона вийшла в авангард, і їй стало помітно. І мені стало зрозуміло, що всі ці люди об'єдналися, якимось чином, хоча б через Фейсбук, хоча б через одного, да? І начебто було схоже, що ми рушійна сила. І що ми зараз біжимо в світле європейське, культурне, мистецьке, орієнтоване, наукоцентричне майбутнє. Фігушки, як зараз це схоже, що не так це відбувається. Ну почему? Чего ты такая пессимистичная? Все-таки наша страна, в ней достаточно людей и творческих, и любых других, которые имеют достоинство какое-то, которые хотят жить Мені здається, зараз гальмуються багато процесів, які саме мистецьких, для мене мистецтво і наука, наприклад, це
два однакових моїх ну, у мене два серця туди і туди, ну тільки в мистецтві я розумію, а в науці, скажімо так, чуть-чуть. Ну, обожнюю читати, там астрофізика, нейробіологія. Ну, наскільки дозволяє мені інтелект і ерудиція, та понімати, ну, це моя сфера зацікавленості. І мені здається, що це якраз на сьогоднішній день в сучасному світі це типу ті речі, на яких цей світ і стоїть, і тримається. Тобто мистецтво, яке рефлексує те, що зараз що відбувається, і задає питання. Ну и наука, яка все це рухає. Так, мы слишком далеко ушли просто Окей, возвращаемся в рассуждения. Крым. Да, все-таки возвращаемся и в Крым. Я хочу... Все это связано с Крымом. На самом деле, как сказала Севгиль Мусаева, все началось с Крыма и все закончится Крымом, потому что это брутальный перелом был просто всего. В том числе судьбы нашего народа. А вот про интеллигенцию заговорили. Я вспомнил, ты же когда-то наверняка и дружила с какими-то московскими интеллигентами. Я вообще там прожил очень долго. И вот как-то никого нет. И как-то в лучшем случае они просто пропали, ну просто ушли с радаров. А в худшем случае, как Пореченков стреляет по украинцам, да? Вот что произошло с вроде бы людьми, которых мы считали там примерно живущим в одном ментальном пространстве, в культурном, по крайней мере, и вдруг такой жах. Что с ними произошло? Я не имею в виду простых людей, про которых ты Да. говорила, там, да, я имею в виду вот именно интеллигенцию, вот эту вот киношную вашу, там, вот такую. Ти знаєш, мені пощастило мати два крутих приклади московської інтелігенції. На жаль, ці люди померли. Єлена Греміна і Это театр Угаров. Док. Театр Док, та, Міша Угаров. І майже вся тусовка, яка була навколо них, нова драма, це ті люди, серед яких сталися як митці Наташа Ворожбит, Максим Курочкін, драматурги і сценаристи, які зараз повернулися в Україну працювати також. І от ці люди, і театр Док тримався, ну, вони тримали цей оплот инакомыслие. Ну, я был у них в подвале, я знаю, как там менты приходили, как там Да, облавы их были. постійно И закривали, когда они умерли, да. основатель этого театра, это, конечно, была такая большая личная драма, но такое ощущение, что вот просто вот этот рейх, вообще само вот слово «свобода» додушил вот именно в этом маленьком оставшемся небольшом островке. Потому что... Додушив, я думаю. Ну, зараз, але ну, просто Міша і Єлена, це були, ну, Лена були такими, ну, це були колосальною, типу, Но силою. на них многое держалось там, Ну, да. Ну. майже все на них Да. трималося. Я не знаю, ну, у мене були друзі, я знову ж таки згадувала Бориса Юхананова, такого режисера і філософа, певною мірою. Я зараз не стежу, ну, він теж якось зник з радарів. Принаймні я за ним не помічала якихось таких крамольних висловлювань. А всім, ну, мої певні друзі десь не висловлюються просто на цю думку. Ті, що начебто ще вміняємі. Мгм. Ну, то есть ты же боишься проверять, меняемые они или нет. Ти знаєш, да. У мене була неприємна особиста історія. Це коли йшла війна. Коли йшла війна в 2014 році, починалася. І анексія Крима, і вже за нею з Сходу. У мене в Пітері живуть двоюрідні брати. Сини маминої сестри рідної. І ми дуже дружили. Це дуже так, ну, вони дуже класні. Я колись до них в Пітер їздила. Ну, от мій старший двоюрідний брат. Ну, їх як братами своїми Ну, понятно, но они и есть братья. Да, ну, в плані, що прям рідними. І вони, ну, от я завжди така крихка, така мініатюрна, а мій брат старший, він такий, він величезний, і він по Пітеру розсікав в огромній машині, такій трошки бандитській. І вони під час, коли починалися Майдан, вони, ну, видно їх там, вони починали потроху дзвонити і казати, їдьте до нас, Мгм. а то вас там убивають. Фашисты. Звісно. Ну, ми ж родня, ми ж не можемо бути фашистами. І воно так слово за слово, і вже ближче до анексії ми з ними припинили спілкування, я припинила. То есть вы стали уже фашистами, практически, соучастниками. Ну, не зовсім. Вони наполягали агресивно, щоб ми їхали до них. Мгм.
А моя мама, ну, тобто я, то, в принципі, це ділила на 10, а мама дуже переживала, для неї це було дуже болісно. І так, з найріднішими я я така, свій прайд я оберігаю дуже сильно. І я розмежувала і сказала, що ми більше не До сих пор не спілкуємося. общаетесь? Вони вибачились. От буквально недавно мені казали, що вони дзвонили, що вони з мамою налаштували. Я би хотіла, ну, мама говорить, що у них прийшло певне усвідомлення, що, в принципі, відбулися неправомірні і страшні речі, і вони були неправі. Ну, це, знаєш, це слов пацієнта. Дивная история, да? Це слов Посмотрим, моєї что... мами. Давай не разобьем эту вазу, если уж, потому что это родственник действительно важно, да? Но Да, бо це дай було бог, дуже если так. боляче. Но это тоже, наверное, страшно убедиться, что это не так вдруг, да? Тому я поки от вони спілкуються, а я туди не лізу. Ну, я хочу спросить еще про... Ты вот такие говоришь про такую, ну, в хорошем смысле слова, маргинальную вот эту богемную тусовку. То есть людей... Російською? Да, но она там маргинальна. Вот там она маргинальна и была Да. маргинальна. А вот этот мейнстрим, вот эти известные режиссеры, известные кинопродюсеры, известные все эти теле, да, почему? Это твое мнение? Это страх? Это деньги? Это что? Почему они стали на сторону Путина? Просто розумієш, тут треба розмежовувати моє уявлення про мистецтво. Да? Тобто ти говориш про мейнстрім, якщо Я ми про людей все-таки говорю. Ну, просто якщо ти говориш там про режисерів, які там знімають Кримський мост, і там, ну, якщо Ну, ти- не совсем уж такой трэш. Я все-таки имею в виду не совсем уже этот трэш, а людей, скажем так, условно либеральных, но которые ни слова в защиту Украины не сказали. Никогда ни в защиту крымских татар ничего не сказали. До сих пор они молчат. Да, сейчас их там начинают сажать, одного режиссера сажают, другого сажают. Они начинают кричать, что вот, ах, репрессии. Слушайте, чуваки, репрессии с 2014 года в Крыму. Просто там каких-то черных репрессируют, да, вы не замечали, да? А украинцы это немножко не люди, да, их там убили 15 тысяч. Но это же не мы, и тут нас там на 30 суток посадили в СИЗО, а кому-то год условно дали. Для них это, вот, как это интеллигенция, вот на мой взгляд, может, я не прав, это прежде всего эмпатия. Интеллигент — это не начитанный человек. Мгм. И Геббельс был начитанным человеком. Да, интеллигент — это Был. человек, который может способен сострадать. Это такое состояние. У них этого как бы нет. Что с этими русскими? Ти знаєш, я думаю, якщо говорити про ліберальну якусь тусовку, можливо, все-таки це страх і бажання. От уяви собі, що ти живеш в ситуації, уяви собі, окей, ти це, мабуть, знаєш, коли навколо, коли від тебе абсолютно нічого не залежить. Мгм. Ну, это выученная беспомощность Да. называется. Да. Да, вивчена безпомічність. Більше того, тобто я тобі згадувала ту ситуацію, коли до Революції Гідності, коли я розуміла, що б я тут не робила, це ніколи не буде оцінено. І, в принципі, я постійно розуміла, що мені треба виїжджати і професійно ставатися на інші території, оскільки тут кіно, мистецтво, література і високе мистецтво ніколи не буде оцінено. І от я думаю, що для них це просто це вивчена безпомічність, це розуміння, що зараз ти нічого не зміниш. І я думаю, що це велика зділка з совістю, тому що зробити хочеться, хочеться прокричати. Мені так здається, я нікого Нет, не думаю, питала. я думаю, что ты розумієш? права. Я там прожил долго, я понимаю, да. Я думаю, що це страшний стрес насправді, що тобі треба рано чи пізно або зламатися, або сказати, а ні, знаєте, а ми молодці, ми клас, круто. Ты знаешь, есть такое стихотворение про Галилео Галилея, который, по легенде, как говорят, я не знаю, точно ли это, отказался от идеи круглой земли, потому что стихотворение такое. Он знал, что вертится земля, но у него была семья. Знаешь? Не помню, кто написал, вот, каюсь, не помню. Но вот это похоже по смыслу. Мгм. А вот скажи мне, ты наблюдаешь за деятельностью, допустим, таких режиссеров? В Каннах они побеждали, как Звягинцев, например, да? За діяльністю, так. Ну, вот это его фильм «Левиафан», вот это все, да? Да. А ты, например, в курсе, что эти фильмы, они сняты еще до войны были, но эти фильмы, они финансировались Путиным фактически. Они финансировались из бюджета Госкино. Вот этот фильм. Госкіно. Да, плюс фильм «Дурак». Есть такой фильм, тоже очень похожий на «Левиафан». Ты видела, нет? Дурак, ні. Ну, это почти одно и то же. И потом у меня одни умные люди, немножко сведущие в этой отрасли, а там кино, как и все, это
абсолютная история, да? Госфинансирование, Да, да. причем даже вот такое типа, вот как-то не укладывается в голове, еще там году в 10-м, в 11-м, как это так, кино вроде обличает власть, там, да, безнадега, там, ужас, вот эти русские вообще мир страшный, грязный, позорный, пьяный, там, давящий, там, попы какие-то, начальники, давят там бандиты всех Коррупция, машинами, да, да. все ужас, да, и это все финансируется, оказывается, из Госкино Российской Федерации. А потом мне один умный человек сказал, говорит, неужели ты не понимаешь? Этим нужны деньги. Они несут свои такие сценарии, где главный герой, который пытается бороться против системы Мгм. во всех этих фильмах, его стирает в порошок. То есть вот он честный, хороший, он Мгм. борется против системы, Мгм. а потом эта система уничтожает. И вот это еще до войны это было. Мгм. Это синдром беспомощности, они даже с помощью вот такого артхаусного фестивального кино им внедряли. Ти знаєш, тут я з такої точки зору на це не дивилася. По-хорошому мені би її так обдумати, ну от прямо зараз скажу, що я не до кінця з тобою згодна. Мгм. По-перше, тому що я знаю, що у Левіафана потім були великі проблеми по виходу в прокат. І вони, якщо виходили, то якось дуже обмежено То я его смотрел, в Росії. ну конечно. Ну, все одно, я ж кажу, там які відбувалися історії. Потім скажу, що Левіафан це скоріше, ну, це в традиції ну, Достоєвського. Тобто ми страдаємо, ми страдаємо, ми страдаємо. Ох, вспомнил это Федора Михайловича. У меня есть к нему большие счеты. Большие що А у тебя претензії. нет? Я люблю братьев Карамазовых и вважаю, что за это его это стоит всего остального. Нет, смотри, читать Достоевского, вот мое мнение, позволю себе сказать, можно, но только взрослым людям, сформировавшимся, да? Окей. И второе, вот на мой взгляд, читать Достоевского вот нужно с такой точки зрения, что он вот этими всеми своими книгами показал, что такое русский мир вот этот, который мы сейчас наблюдаем, да? Что он страшный, что он вот отруби, значит, голову и перекрестись, там, убей и найди этому объяснение ментальное какое-то, да? Сними с себя вину, там, или и как-то, Да. ну, вот это все, да? И все это потом... Но в высоком мистецком ключе. То Да, есть не просто но там, он про типа, это. Не сатир, Нет, это не там. форма абсолютно искусства. Да. Но суть, ментальность вот такая. Но Он там жил. Ну, так он знову ж потом кем стал сам Достоевский? Черносотенцем, потом стал таки, ну, антисемитом жесточайшим. Он тоже стал да, пришел. поклонником царя. Да. Ну вот та же эволюция туда же. Ну, значить, це історія, знову ж таки, про ламання, те, що я тобі говорю. Тож ти либо ламаєшся і депресивно. Знаєш, я коли займалася театральною критикою, і в Києві було декілька театрів, там осередків, де ну, показували от прям вкрай, тобто, ну, перманентно такое, ну, не очень, скажімо. Тобто перманентно показували абсолютний треш, а не вистави. І нічого до мистецтва це не мало ніякого відношення. Але актори постійно були після вистав восторжені, тобто після як вони один одного там підтримували, зал вставав, аплодував. В Києві завжди прийнято після кожної там вистави, фільму ставати, аплодувати. Ну, так прийнято. І вони жили, тобто їм доводилося виживати, тобто підтримувати ілюзію, що вони молодці. Мгм. Тому що ти ходиш на роботу кожен день, і якщо ти будеш розуміти, що ти граєш в повному треші, що твоє життя проходить, а ти, типа, митець, та, типа, я А человек находит объяснение да, всему. раціоналізує все. І, в принципі, шлях раціоналізації і захист психіки, і, знову ж таки, то, що случилось з Достоєвським, і часто те, що відбувається з іншими, з тими зараз з людьми в ну, мистецькою інтелігенцією, і не тільки іншу інтелігенцію в Росії. Це захист, ну, це психологічні захисти. Тобто твоє тіло, твоє психічне тіло, фізично хоче вижити. Для того, щоб вижити, тобі треба, тобто підсвідомо психіка, знову ж таки, ставить тобі там отрицання, компенсацію. Абсолютно. Не с чем спорить вообще. Вот. Тому, тобто, метод процесу, того, що відбувається, зрозумілий. А коли ти живеш в перманентному середньовіччі, де у тебе там, я не знаю, ти нажрався ще й ЛСД при цьому, і у тебе, да, і тебе просто постійний бед-тріп, а навколо бігають там люди з іконами, палять відьм, малюють ікони зі Сталіним. Господи, клоуни, хто там ікона? Я коли це побачила, байкери стоять з іконою
Сталіна з Да. цими попами, і ще ж, і ти такий, серйозно, да? Тобто это не А там люди в этом живут. так ти да, Даже когда це ты ж всерьез это страшно. критикуешь, это ты уже погружаешься в сумасшедший дом, потому что это... Але ну, знаєш, що я тобі скажу з мистецької, ну то з одної сторони, мені українському дискурсу, а від російського світу треба, на мій погляд, максимально відсторонитися і зайнятися вибудуванням свого. абсолютно. Ну, чем, собственно, и в том числе и ты занимаешься. Да. Ну. Но як чоловік, який любить драми і середньовіков'я, іноді туди заглянуть і такой, типу, о Боже, тобто іноді, знаєш, подивитися, ну, тобто я туди Ну, стаю. это такой босх. Это Босх, это Мгм, Брейгель, это мгм, Босх, мгм. это вот, да, это вот Но эти это все. создано для того, чтобы вот от этого максимально оттолкнуться. Ну, это создано для дезориентации, для всего. То есть, ну, это такой, типа, искривленный, знаешь, такой параллельный вымер, такой ад рядышком. Слушай, я хочу последние, вот у нас 9 минут осталось. Ты уже довел. Нет, не все, еще много. 9 минут это много. Еще Окей. я скажу, что много. М. Хотя не знаю. Но я хочу поговорить про ваш фильм. Про фильм «Эвге» «Додому». Вот уже давно была премьера, все уже отгремело, и надлежащие премии вручены, и все написано и так далее. И с Нариманом я встречался после этого, и смотрел, и хотел все. Но он тебя, Мгм. правда, не знал. Вот первый раз в жизни видел. М. Вот, надеюсь, не последний. Вот. Но тебе не кажется, что вы сняли депрессивное кино? Ой-ой-ой. Нет, да вот я буду говорить с тобой как с человеком искусств. Давай, рассказывай. Ні, мені так не Ні, здається. да? Ні. А в чем его позитив? Позитив, там абсолютно життєствердна кінцівка. Якби там була моя кінцівка, вот це було б депресивне кіно. Это Нариман все-таки переделал. Да? Ні, смотри, я запропонувала, коли ми вже працювали над сценарієм, я як драма-квін, я запропонувала, що треба убити отця. Мгм. Ну, убити в плані в Ну, сценарії. понятно, да. І ж тоді а Наріман дуже хотів розказувати цю історію повернення додому через історію дорослішання, як хлопчик стає чоловіком. Мгм. І це відбувається в фільмі. І коли він, і знову ж таки, останні сцени, з одного боку, тобто це абсолютно світлий фінал, тобто він трагічний, але він світлий, тому що ця людина, тобто цей хлопчик став чоловіком, він взяв на себе відповідальність, він став достойним. Більше того, у нього був достойний приклад, і, скоріше за все, він буде цей батько. Ну, тобто, це те, що, знову ж таки, я за цим всім щитую. І ця людина понесе от в цей схід сонця, да, вони там на сході сонця приїжджають в Крим. Вона понесе в Крим або з Криму, або там в Україну. Це вже далі там історія умалчує. Понесе хороші чоловічі принципи. Ну, мое, вот как я воспринимаю, я же не критик какой-то, я просто зритель, да, что все-таки смысл концовки в том, что история незакончена, и что мы обязательно вернемся в полной мере, что Да. нас не удалось переломать Да, никаким образом. да. І це історія вот этого молодого, то есть этот молодой, ну, это мальчик, який дуже швидко став чоловіком, то есть як зерно, як основа того, що то повернення. Вот очень хорошо, что ты пришла. У меня есть вопросы к некоторым эпизодам этого фильма, я ну. их просто не понимаю. Может, ты объяснишь? Давай я попробую. Я же не говорю, что это плохо или хорошо, но я просто не понимаю. Вот я, например, не понимаю вот этот... Я опускаю там бюрократические какие-то детали с перевозом вот, тела Мгм. сына, да, там, ну, это условности, на самом деле там не так, но это ладно. Про то, что когда крымский татарин поджигает... Траву? Нет, ну да, поджигает, вот где горит погранпост, да? Мгм. Да? Ну, я не представляю себе крымского татарина, которые там кормили украинских военных в Крыму, да? Мгм. Которые даже захватчиков своих домов из дома не выгнали, чтобы крымский татарин поджег что-то, пусть даже у плохих, но украинских военных. Вот зачем Ну, это? ти Что? так це щитуєш? Ну, я просто не могу себе представить. Я Окей. представляю себе, в принципе, я могу так себе думать, так. Я не представляю, как крымские Нет. татары, которые в жизни никогда никого не жгли и не убивали, Мгм. даже своих вот врагов, понимаешь, вот, которые в соседний дом, вот дом, где наша семья жила, но мы же их не жгли, мы же строили на пустыре, Дивись, да? ти, А тут- ти висловлюєшся
як кримський татарин, а ці історії лежать в площині драматургічній. Ну вот расскажи просто, да, Поясню. коротко, как это может. По-перше, там йшла ця лінія цієї запальнички, яка залишилась після старшого брата, молодшому Аліму. Да. І, власне, Алім підпалює цю траву. І підпалює він її не для того, щоб комусь населити. Він бачить, що з батьком відбувається, що їх не пропускають, що їх зараз, що батько в небезпеці. І він фактично підпалює траву. Він молодий юноша, йому страшно. І він єдине, що йому приходить в голову, це як-то відволікти Ну, увагу. это метафора отчаяния, да? Так? Це не метафора, це імпульсивний абсолютно вчинок, яким він відволікає увагу для того, щоб забрати батька, щоб батька відпустили. Тобто там не було ніяких, не було закладено ніякої помсти, агрессии, це импульс, юнош. Ну, я понял, нет, это очень важно. Я просто сам спрашиваю, я смотрю, у меня возникали вопросы вот сущность, потому что я в реальности эту сцену не могу себе представить, что она значит метафорически, вот для вас, которые писали сценарий, который это снимали. Ну, вона даже тут навіть в метафорах, а в психології справа. Тобто це психологічно ось така, можливо, це жесть відчаяння, да, коли ти, знаєш, коли в тебе типу адреналін перекриває думалку, і ти, всі там якісь кров'яні там історії, і перше, що тобі приходить в голову, якась діч обична, ти її робиш. А оскільки у нього була постійно, він грався з цією запальничкою, тому що це типу те, що йому залишилось від брата, і останній конект з братом, якого він сприймав уже більше за батька, ніж свого батька, то перше, що якраз тут це замикається. Ну, эта тема, да, я понял смысл, да. Спасибо, что объяснил. Просто я до конца не до конца этого не понял. Я же человек простой, я же не кинокритик, вот. Но еще, конечно, там много очень плохих людей у вас в фильме, которые ведут себя по отношению к ветеранам. Да, наверное. Но и опять это же дело сценариста. Но просто вот я могу сравнить, да, сколько украинцев я видел, 95% из них мне помогали просто потому, что я крымский татарин. Вот просто они узнавали, что я крымский татарин. Но я имею в виду после 2014 года, да. И они помогали мне, моим близким там и так далее. Просто говорили, ну вы же крымский татар, все, мы поможем. А там какие-то черствые люди встречаются очень часто. Ми намагалися зберегти баланс реального і, скажімо, там немає, проти них ніхто не виступає, отак от, крім з погранцями. Погранці, то есть, коли... Нет, еще врачи, которые очень погано себя ведут. В лікарі на початку, знову ж таки, є іще необхідність відправної точки, тобто є ситуації, окрім там є правда, а є драматургічна правда. І для того, щоб у тебе відбулися певні події, деякі речі в рамках художньої правди можна загострювати або навпаки, тобто додавати негативу, позитиву. Ну, я понял, да, щоб качелі такі були психологічні. А інакше, якщо ми будемо показувати всіх добрих і прекрасними, це буде теж як в Радянському Союзі, коли забороняли писати про все, была драматургия без драматургии. Ну и последний вопрос по фильму, наверное, уже вообще последний. Вы вот когда думали, ведь и фильм все равно ты видишь зрителя, да, когда ты снимаешь, да? Вот в смысле, вы, аудиторию. Уявляешь аудиторию. Да, конечно. Ну, вы читаете сценарий, вы же профессионалы там. Ну и даже я, если прочитаю, я там тоже пойму примерно, кому это нужно, но я хочу вашу идею понять. Вы этот фильм делали для не украинской аудитории или для украинской? Или все равно? Ой, ні, це була якраз і так, і так. І для нас була якраз дуже важлива ця сцепка, мене з Наріманом, тому що, по суті, Наріман кримський татарин, чоловік з мусульманського світу. У мене виходить, я жінка з східноєвропейського, да, типу, з християнського світу, да, тобто, умовно кажучи. І дуже багато речей. І ми зводили це, щоб ті речі, які він хоче сказати, щоб вони були зрозумілі не тільки на території його, але й на моїй території. То есть на моей, на іншій вообще території. мало про крымских татар знали. Да, вообще, сейчас, даже сейчас недалеко не всі. Далеко не всі, але, знову ж таки, одна з позитивів нашої співпраці була ще в тому, щоб ця історія стала і зрозумілою, і почутою
і там в Києві не кримськими татарами, і в Канах, щоб якісь. Ну, що я говорила, Іман, це не зрозуміло, давай пояснимо. Так само він мені казав. У вас получилось? Людей проняло? Я так, бачила, я багато бачила. Ну, твое видение. Я бачила людей, які плачуть. Це дорогого варто. Після того, що ти зробив, якщо ти бачиш, що люди вражені, що у них катарсис наступає, таке от слово, значить, вдалося. Ну, опять вернемся к тому, с чего начинали, что вообще эмпатия — это прежде всего. Вот Да. когда ты смотришь такие кадры, вот, с которыми мы с Марысей Никитюк начали эту программу, кадры обысков, этих детей спящих, плачущих, разбросанные вещи, 4 утра, абсолютно НКВД, абсолютно... В 4 утра именно приходят, как выселяли в 1944 году, 18-м, а именно в это время, да? Это невозможно. Если сила искусства, и можно привести такую эмпатию, вызвать, да, то жизнь, она, конечно, еще сильнее всех фантазий, особенно нынешняя жизнь, абсолютно ужасный, перевернутый, жестокий мир. Вот, спасибо, Марыся, что пришла. Продолжай творить и радовать себя и нас искусством, таким, как ты умеешь, не пустым. Спасибо большое. Спасибі тобі. Смотрите АТР, у нас интересно и вообще, конечно, мы не сдадимся никогда, не будем отчаиваться, мы все равно победим обязательно. Я в этом ни секунды не сомневаюсь. Всего доброго, мы сильней.